полиция, чем же. Здравствуйте. Як ви нам означать будете? Нос один місяць. Спілкуюся з ним зараз. Затриманий? Ні, я з ним спілкуюся з слідом. В рамках чого? Опитують його. В рамках чого? Слідователь може спілкуватися тільки в рамках слідчих дій. Слідчі дії можуть бути тільки під час, якщо б внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. В рамках кримінальної справи. В качестві чого він спілкується, цей слідувач? Опитують його. В качестві кого? Чого ви мене спитаєте? Я звідки знаю? Ну, кого мені спитати? Ну, давайте начальника. Давайте начальника. Як до начальника нам попасти? Хто є саме... Як нам до начальника попасти? Чекай. Хто є? Начальник райвідділу. Так давай групу на Богомольця зразу висувати. Ні, ні, ні. Це собі алібали. Да, да. Всі... Що правильно? Всі під ним ребенку, давай. Правильно. Ви ж не вийшли на протест? Чого ж ви не вийшли? Ну, так ми що? Там в законі заборонено виходить. Так виходною буде. Ну, все виходною. Тоді який виходною? Форму сняли, я вийшов. Закон почитайте. Давайте по ділу. Зараз вийду до вас начальник слідства, хочу прийти до вас. Дякую. А ви черговий туди? Я тут. А можна переліз? Наказаний. А чому? Тому що зараз до вас вийду. Це режим не так? Я не за це, я просто хочу постояти там, зайти поперед вулику. Це що? Це режимний об'єкт? Це міля цього позабрати. Не треба мені знімати, будь ласка. Чого? А ви проходите спокійно? А я? Обіжник. Де співробітник? Так. А тільки співробітника можна? Ні, чому? А? Чому? Всі можна. То можна я? Попросіть, чекайте, пожалуйста, так, щоб я прийшов. Тут у нас контрольно-пропускний режим, будь ласка, режим? Чекайте. Про режим для мене, пожалуйста. Юра, привіт. Можеш говорити? Нам треба срочно адвокат. Задержали чувака, короче, швид, чтобы он там выбрали на 102 парня. Ну а так вот там какие-то заминирования, ну то есть позвонил, что дом заминированный. Он подошел до полицейского, спросил, типа, в чем дело, заломал и прежде время. Як вас представить начальнику райвідділу? Нас? Громадська організація. Дорожний контроль України. Голови правління та членів правління. ГО, дорожній контроль і ГО. Дві організації. Час я наберу. Що, як? Будь ласка, не мішаю вам. А ви сюди перелазить будете? Ні, тут... Та от іди. Ще це, мабуть. Це ж співробітники всі. А як ви пропускаєте? Одні пропускаєте, другі ні. Це співробітники. А вони посвідчення вам показували? Я їх знаю. А, ви знаєте? А вдруг не посвідчення забули. Дайте я вам паспорт покажу, будете мене знати і пропустите. Я пропускаю їх, що вони співробітники. Так, куди це їде? Давайте я подивлюсь. По якому ділу? Я подивлюсь по поводу режимного об'єкта. Коли це організм став режимним об'єктом. Та будь-який дитячий сад теж режимний об'єкт. З 9 до 18. Режим роботи. Магазин теж режимний об'єкт. А який? То заходить на мене. Де написано, що працює з такого... Так то написано, це не режимний. Написано. Все, такий режимний. Хочете так зброєю возле мене махаєте туди-сюди, хочете мене шмальнути, наверное. В якому разі? Держіть його. Вниз його опустіть автомата, за спину десь сховайте, бо в мене коліна вже тужиться. Треба казати, не бойся, я його держу. То слідчий до нас вийде, так? Чиновник сказав, начальник слідства. Начальник райвідділу? Начальник райвідділу зараз виїхав. Виїхав. Замісник і пішло ніже, ніже, ніже. Хто начальник там? Громадської безпеки теж виїхав. Ну і пішли ніже. Із страни?
Може, вже тут нікого нема взагалі, ви тут пан найстарший. Не могло гранати. Дай пістолет і пішли гуляти. Ну давайте, до когось, до старшого хоче вже записатися, визвати. Чекайте, сюди. Зараз він сюди вийде. Та ні, ви не поняли мене. Я говорю, починаю від начальника райвідділу. То, що вийде слідчий, то будемо спілкуватися про громадянина. Це ж не просто особичний слідчий, правильно? Ну я не знаю. То це він слідчий. Буде найстарший, який по райвідділу. Потім ж ви поспілкуєтесь з ним, а потім вже далі буде. Та наше нам ждати ще далі. Ви далі приймаєте від громадян. Він нас проведе, якщо ви з ним домовитеся. Він нас проведе. Ну зараз по-бистрому буде. Валя, ми за адвокатом. Мартинська 8, пам'ятаєш там, де було? Не взяти, вже не є. Вижіть, будь ласка. Я тут, можна. Будь ласка, ви. Чого? Вам тут. Ви на мене зброю. Я не направляю на вас зброю. Автомат. Там може стоять нема. Вийдіть, будь ласка, на мене. Так чого тут нема місця? Це законне ваше тригоні. Будь ласка, я прошу, вийдіть. Я просто чекайте. Чекайте. Я ж вас чекайте, ви. Там вже місця немає просто. Є законне ваше тригоні. Він був перший, я вже другий стою, жду. Зараз його виведуть, потім я піду. І так, слідуючий. Я вас сапой, поки місце є. Скільки нам ждать цього начальника слідства? Ну я ж не можу йому вказівки дати, правильно? Я доповів, що ви прийшли, що ви хочете з ним поспілкуватися. Ми не будемо ждати. Вийдіть, будь ласка. А? Вийдіть, будь ласка. Ну я відмовляюся. Вийдіть. Та ну чим він мішає? Що ви починаєте це робити те саме? Скажіть. Ну станьте там від що, кудись біжите, чи що, чому вопрос? Зачем вони робити оце? Туди йдіть, він не буде нікуди йти, все нормально. Зачем робити? Я бачу, що вони на мене хочуть. Ти не знав. Все буде добре, не переживайте так. Чого ви? Як мені годишко робити? Годишко. З ельфи вежі. Де? Ось. Патрульні поліцейські, які затримували ваші. Нам не треба він. Ні, нехай і він буде, що вони. Не поспілкуємося. Доброго дня. Доброго здоров'я. Центр патрульної поліції, Гіріць Вячеслав Олександрович. У вас є якісь питання? Так. Чому проблема, що знаходиться Носов Денис в райвідділку? Носов Денис знаходиться в райвідділку, так як він був затриманий на місці, де сталося повідомлення про замінування. Затриманий в зв'язку з чим? Затриманий в зв'язку з тим, що згідно статті 32 закону про національну поліцію, він працівнику поліції не пред'явив своїх документів для перевірки особи. Було його затримано для перевірки особи. Ви составили протокол затримання на місці? Ви його з'ясували особу? З'ясували особу? Так як це було затримано на місці, де було здійснено замінування, сюди на місці в райвідділу приїхав СБУ, і подальші дії ведуться із працівниками СБУ, і слідчими. Чи порушена справа до судової? Я не знаю. Це до слідчої. А де його товариш Олександр? А скільки времени було його затримано? Скільки времени було його затримано? Це вийде слідчий до вас і все вам розповість. Ну ви затримували? Ні, не особисто. Він потрапив в райвідділ 14.15. Через півчаса спливає термін 3 години на затримання. Він буде випущений? Це, я вам ще раз повторюю, вийде слідча, яка займається цією справою, і все вам повідомлено. Зараз ведуться слідчі дії. Які слідчі дії можуть вестися, якщо не внесено в ЄДРЛ? Ви взагалі з головою дружите чи ні? Так, не вражайте, я з вашу сторону не вражаю. Я спитав, чи ви дружите з головою, це нормальне питання. Юрій Віталійович мене. Юрій Віталійович. Які можуть бути слідчі дії? Я вас питаю, внесено в ЄДРЛ? До вас вийде слідчий, який займається цією справою. Все свободно. Так яка справа, якщо немає ЄРДРа? Яка справа може бути? Ну що ви? Ну що ви? Якщо людина знаходиться у слідчій, значить є якісь... Порушена справа. В ЄРДР внесено? По цьому внесено чи ні, до вас вийде слідча. Ну все, все, не ти займався чим там займався. Ну ж, застрелилися. Дозволяєте, так? Так, за углом тільки, щоб мозги не вилізли. Ні, я не дозволяю. Не треба стріляти. Ви сюди можете. Так можна на начальника слідства чи ні? Ідіотів нам не треба присилати. Я ж вам його не прислав.
Дивіться, давай сіпі, що людина прийшла і каже, я домовлявся з тим-то тим-то, в п'ятницю телефонував. Мене теж пропустіть до начальника слідства, я з ним домовлявся, через вас. Ну ви сказали, що ви до нього ходили, він в курсі діяв, правильно чи ні? От запишіть мене. Чого ви зараз з ним зв'язуєтеся і він спускається до вас? Так і чого він спускається? Давай я піднімуся. Ну тільки що людина підійшла, вам сказала, що він домовлявся там з ким, ви його пропустили. Так я теж говорю, що я домовлявся. Він від до начальника. Та по барабану, куди він пішов? А я хочу до начальника. Зараз до вас спуститься. Спуститься. Це зараз уже дуже довго йде. Я говорю, може, ми достатньо піднялися. Вже там проблеми в людини, нога болить. Що він зараз спуститься, я не можу вас пропустити. А ви можете оприділитися, вказівка злочинна чи ні? Якщо це злочинна вказівка, ви можете її не виконувати. А зараз? Це який прежив час? Можна сказати? Я ж не можу. Ну ви кажете, зараз він спуститься. Який це проміжок часу? Я вам кажу, так як мені сказав черговий. А може через узнати, який це проміжок часу? У нього спитати, якщо ви не знаєте. Через у чергового запитати. Питайте, зараз, це який проміжок часу? Година, дві, три, п'ять, хвилин, десять. Запитайте, будь ласка. Хто із вас самий старший? Старший чи самий? Ні, хто буде з начальником? По возрасту я не. Всі ми будемо. Всі будемо. А чому нельзя? Ви чуєте, громадська організація. Навіть не одна, а дві громадські організації. У нас питання одне. Нема тут. Хтось один, хтось один. Він стіснітельний. Це хто приділив? То хай сюди вийде. Хай сюди вийде. Він стіснітельний, що він тільки з одним може говорити. А можна і ми з ним созвонимось? Дайте нам начальника телефон. У мене нема начальника. А що у вас є? Ви нічого не знаєте, нічого не є. У вас є якийсь журнал, щось на ключі. Хто я до начальника? А що ви тут стоїте, скажіть? Що ви тут робите? Я контролюю пропускний. Так контролюйте, так ми ж хочемо зайти. Ви проконтролювали, все нормально. Ми покажемо документи і підемо. Ситуація, ви якби, отут я розумію, ви не винуваті тут, так? Но в такому разі задавайте проблеми своєму начальству. Чому я повинен отуватися за вас? Чому ви вовремя сюди не виходите? Ви повинні так і требувати. Чому мені повинні задавати такі питання? Через скільки? Ви точно уточніть. А якщо, скажи, ви не виконуєте своїх указів, то скажи, дайте телефон, я людям віддам, і вони будуть вам дзвонити. Ви повищаєтесь за крайній, розумієте? Зрозумієте, я свою роботу виконую. Ні, ви не виконуєте роботу. Я доповів черговому. Черговий зв'язується напряму з начальником райвідділу. Розумієте? Я не можу з ним зв'язуватися напряму. Я до нього не... То значить, ви начальнику райвідділу, чи кому черговому, об'ясніть ситуацію. Нехай чітко і по времені розпише, коли він вийде, чи може нам подиматися. Тому що я приїжджав заяву сюди писати. Час ждав, мені надоїло, я уїхав. Скаргу написав, не з'їжджало. Ну так не можна, розумієте? Вони плюють на людей, а вам треба обдуватися, і ви їх захищаєте. Я їх не захищаю. То требуйте з них, щоб вони вовремя виходили, і з чергового теж. Нехай точно встановлює время, коли, бо люди возмущаються. Ви ж бачите, до вас вийшов черговий, я до нього скільки раз ходив. Я ж не то, що там сказав вам чекайте і сам нічого не робив. Розумієте? Ми так забрали, наприклад, чогось товариша, навіть вашого, прийти, де то в другому місці, ні пройти, нічого. І якщо ти один, нічого не зможеш зробити, ви розумієте? От як сюди зайти і подивитися, поспілкуватися? От що помінялось, скажіть? Поліція, міліція, яка разниця? На нього зараз пресинг серйозний, мабуть, скоріше всього. Ніхто не буде. Це вони? Так, тупо уїхали і все. Чи? Вони з вивичників ці два пошли, вони тупо уїхали і все. Ви запитали Мосаря, так? Мосаря запитали вже? Скажіть, будь ласка, два слова, що ви входите від громадськості? Все? Іроди. А ці зараз з'їдуть, скажуть, що це саме, що ми не при ділах, тому що затримували їх вивичників. От і все, блядь. Дивіться. Вот это вот. Вот это вот. Ну куда вы? Ты что? Стой, куда ты?
Можно вам задать питання? По телефону трамбесит? Да, я чую, бачу. Короче, ребята, непонятні в формі люди закрились в машині. Це ж якісь безпредельщики, бандити. Вон їдуть поліція. Стой, стой, не бав. Може вони до нас їдуть? Встаньте! А чого руки трусяться? Що таке? А що це таке? Будь ласка, розверніть його на другу сторону. І руки бачили, як трусяться? Вони, вони якісь ліві, я вам говорю, це якийсь прикол, блін. Ну і що? Що це таке за це? А що? Може він лишав цей талон? Деонексія сіра. Громадянин. Що, деонексія? Деонексія. А номера Что он делает? Что? Я не могу даже послушать. Ну так правильно, ну так а что они, не хотят они нам сказать, например? Если они співробітники, хай покажуть посвідчення и все. Сейчас. Зачем они это роблять? Ну, главное не кричать. Не, я не кричу, ну просто зачем вот это делать? Скажите. Співробітники роблять, нехай и без громадян. Ну хай выйдут, поговорить. Я тоже не знаю. Я дивлюся на громадянина, наїхали. Ні, то я бачу, на громадянина наїхали, а говорять, що зараз співробітник. Ви не задали, скажіть, об'ясніть, хоч щось, я ушка вставлю. Давай. Я не знаю, що я говорю. Хорошо, а... Берите людей, і ми поїдемо. А это, получается, кто? Вы знаете, кто? Я поняла. Ну дивись, що він робить. Що він робить? Куди він їде? Куди він їде, дивіться. Не на, Сань, не то. Дивіться, що він робить. Ну що ви робите? А ну! Та понятне діло. Що, не догнали? Ми не догнали, ми з'ясували, все в нього нормально, це оперативно. А чого він тікав від нас? Вони не зобов'язані вам передавати жодної інформації. Гражданські. Це оперативні співробітники. То, що вони порушили, ви ставили постанову на них?
правила дорожнього руху. А що, ви виборочно на громадян составляєте, а на співробітників інших служб не составляєте? Як ви наїздили? На людину? На відео, що зафіксовано, що він наїхав, ви без'їздили, ви уїхали. Ми не бачили самого процесу. А, ви не бачите. Ми можемо показати, зараз процес, процес порушення правил дорожнього руху, ви хоча б це бачили? Процес порушення бачив. А чого ви не составили постанову на них? Вони чим-то отличаються від обичних людей? Вони так, в них є оперативний талон. Я поняв. Вони чим-то отличаються від обичних людей, що вони можуть? Вони при виконанні своїх службових обов'язків. Я поняв. Ви можете свого старшого командира роти або командира батальйону собі визвати? Ми будемо писати на вас скаргу за те, що ви перевищуєте своє службове повноваження, виборочно вибираєте людей, на кого писати постанову, на кого ні. Або ви зараз самі берете їх і составляєте на них постанову за порушення правил дорожнього руху. Добре, ви зарадите. Люди все пояснюють, що ви не розумієте. Мені не треба, щоб вони пояснювали. Я говорю, у вас є вибір або постанову писати, або визивайте командира батальйону. У нас немає вибору, всі одинакові, розумієте? То якщо вони порушили, то... Всіх інших немає оперативного талона співробітника Служби безпеки України, який знаходиться... Йому з цим оперативним талоном, згідно якого пункту правил, йому дозволяється з цим талоном порушувати правила дорожнього руху. Це є оперативним. Хорошо, командира батальйону визивайте сюди. Виключення синього проблісково, якщо це є оперативно транспортний засіб. Я буду тоді писати на вас скаргу. Ну там же нічого не написано в правилах дорожнього руху. Вони порушили правила дорожнього руху. Там не написано. Поговоріть, оприділіться, або ви писуєте постанову, або командира батальйону визивайте. Якщо ні, то да, старшого поки городу Київ. Так, уже реально 3 години. Пішли на обід. 3 години. Кажіть, так. Да. І время зразу уточніть, коли він вийде, нехай те саме, щоб ми довго не ждали. Якщо ні, то телефон його ми самі позвонимо, або самі віднімемося до нього. Оприділіться, будь ласка, скажіть, хто буде, і я вам скажу, який кабінет буде. Я буду. Ви будете? Да. Ну, нехай сюди виходить. Може, чи любой заміситель його. Там дивіться прийомні часи. Вам до кого замісника? Вони кажуть, що зранку були сьогодні. Ми приходили утром. А не понятно, як це. Давайте в 5. Давайте по очереді. Я це громадська організація, хоче прийти на прийом. Шановний, я так само виконую порушення, які ви, якщо вам доставлять задачі, правильно? Ви виконуєте, так само я. Хто самий старший, назвіть мені фамілію. Варченко. Варченко? Так. Дорожній контроль? Так. Хто-то позвонив, що замінірован дом. Дома кружила поліція. Він подійшов до поліцейським, спросив, що случилось. Ну, його одразу без об'яснення відбуває є. Ми не знаємо, яке положення, в якому статусі він там знаходиться. Нічого нам не говорить. Ніхто не може об'яснити, чи порушена ЄДРР, чи що воно. Ну, 3 години після замінування він оформлений 14.15. Тобто 17.15 його повинні були... Тобто поліцейський, який вийшов, він сказав, що він затриманий, тому що у нього з собою паспорт. Паспорт. Его имеет право... Стоять только в центре дорожного контроля? Да. Это у вас даже на выставите на всех. Сейчас я уточню, что здесь... Ты что, ты один идешь? Плачешь? Ну, один. Ну, надо пока уточнить, что там. А вам, если не трудно, подождите на улице? Все одно людина вже вийде, вам розкаже, чи тоді всі місяці. Нам не трудно було б зайти і навіть підняти. Поїхали. Внесено в ЄДРР по 259-й, це ложне замінірування, кримінальне провадження. Є ЄДРР, вони задержані по підозрінню, що, оказується, що двоє їх задержано. Зараз йде виїмка телефонів. Вот. Сказали так, що зараз закінчиться ця виїмка. Приїде наш адвокат і статус у нього відпустить, поки йому нічого не пред'являють. Задержання до рішення, до засідання суда для того, щоб прийняли меру посвідчення, то такого задержання не буде. Адекватніший начальник. Нормальний?